Також перекрили ґрунтові дороги до сіл Новоконтакузівка та Козубівка Доманівського району. У селі Воронівка встановлено блокпост та обмежено в'їзд та виїзд. У нас 18 людей брали вчора аналізи. Всі отрицательні на сьогоднішній день. Завтра будемо брати ще 20 чоловік. Завтра будемо брати. Ну, круг, ви поняли, да, общення? Блокпост працює. Ті буквально, ось зараз я ті приїхав з Воронівки. Привезли вчора, завезли 20 пунктів людям похилого віку, одиноким. А сьогодні завіз ще 20 дав Олександрівський гранкар'єр. Також вулиці у селі Воронівка і селищі Олександрівка Вознесенського району дезінфікують спеціальною сумішшю. Інформацію, що люди масово виїжджають з району, Микола Бензер спростовує. Ні, це неправда. Це геть неправда. Зараз їм вдома називається. Нагадаємо, 12 квітня на Миколаївщині зафіксовано перші два випадки COVID-19 серед жителів села Воронівка Вознесенського району. 14 квітня у Прибужанівській громаді виявлено перший випадок коронавірусної хвороби. Загалом, станом на ранок 16 квітня у Вознесенському районі коронавірус зафіксовано у 20 людей. Ці випадки увійшли до звіту МОЗ. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаївщина.